На що тому раді? Привіт, мене звати Ярема Дух, а це короткий ролик про те, що відбувається в українському парламенті. Для тих, кому цікаво про це знати, але немає часу чи бажання читати українські новини. Чи дивитися засідання наживо, бо ти ніколи не знаєш, що і як тебе травмує. Цілих 4 дні Верховна Рада розглядала законопроект про азартні ігри. Чому так довго? Тому що деякі депутати подали сотні безглуздих правок, які нічого доброго не додавали. І тому тим, у кого були нормальні правки, було дуже важко пробитися. 189? 169. 165? 9. 169, добре. Дякую. Баба не чує, ругає тетеря. Із радісного гральний бізнес тепер може легалізуватися. І за це вони платитимуть купу грошей. Наприклад, для того, щоб отримати річну ліцензію на гральні автомати, треба викласти коло 32 мільйонів гривень. Якщо нема 21 року, то поставити на червоне чи чорне не вийде. Вас просто не пустять в казино. А казино, до речі, можна відкривати лише у 5-зіркових готелях. Із сумного гральні автомати тепер можна ставити і в 5, і в 4, і в 3-зіркових готелях. А зважаючи на дуже відносну градацію цих готелів в Україні, відповідно, їх можна ставити будь-де, навіть біля вашого дому. Ще з початку червня 55 народних депутатів вимагає відставки Арсена Авакова. Сьогодні я вдячна вам, що ми були єдині, ми були єдиним голосом, який вимагає справедливості. Для цього депутати зареєстрували відповідну постанову і за процедурою її має розглянути відповідний комітет. Ніби все просто, але чомусь не для комітету з питань правоохоронної діяльності. Керівництво комітету не знайшло часу у своєму суперщільному графіку і цього тижня відмовилося розглядати відставку Арсена Авакова. Зате знайшовся час розглянути звіт комісії про корупцію в українському футболі. Ні, це не спецоперація з порятунку Львівських Карпат. Хоч би і дуже хотілося. Спеціальна комісія ще з минулого листопада вивчає, чи робив щось корупційного керівник Федерації футболу України Андрій Павелко. І чомусь саме цього тижня треба було розглянути цей звіт. Аваков почекає. Ви, до речі, мабуть, знаєте пана Павелка. Це той добрий татус, який 2 роки тому дав побавитися своїй донечці кубком європейських чемпіонів. Десь так само мило, як інший добрий татус дав своєму синочку побавитися рюкзаками на наші з вами 15 мільйонів гривень. Вже другий президент обіцяє провести судову реформу. За попереднього це завдання віддали Вищій Раді правосуддя. На жаль, з часом вона почала працювати не на судову реформу, а більше на те, щоб лишити все, як є. І цілком неочікувано теперішній президент запропонував дати цій Вищій Раді правосуддя ще більше повноважень. Цього разу «Голосу» вдалося прибрати таку імітацію судової реформи з порядку денного Ради. Тепер є час підготувати альтернативу. Зненацька голова Національного банку України подав у відставку. Так само зненацька президент її прийняв, а профільний комітет підтримав. І у п'ятницю Верховна Рада відправила голову Нацбанку у відставку. Все несеться настільки турборежиму, що досі немає офіційної відповіді на питання, а що бляха відбувається? Я дуже сподіваюся, що у влади є якесь нормальне пояснення, а не просто хтось захотів собі зробити отак. Якщо ви додивилися це відео сюди, дякую вам. Я сподіваюся, що це відео подивиться моя мама, моя бабуся, можливо, моя наречена. Але якщо тут більше 3 переглядів, то хто ви? Напишіть мені, будь ласка, коментар зі своїми враженнями. І підписуйтеся на канал. Будемо тут говорити про український парламент. Па-па і до зустрічі. А що там раді?